У людей настрій позитивний. Люди раділи українським військовим. Ну, емоції переповнюють, як у військових, так і у мирного населення. На стратегічному рівні ворога переграли. В принципі, виконуємо всі завдання, які ставлять перед нами. Зараз поки маємо успіх. Надію, що і далі будемо до самого кордону мати успіх. Ну, 24 лютого новим етапом, мабуть, був для всіх людей. Це був, скажімо так, тяжкий час. Ми кадрова бригада, і тоді ж розуміли вже, що нам прийдеться дуже великі сили затратити для того, щоб привестися в бойовий стан і виконувати завдання, які на нас будуть покладені. Вже 15 березня на Барвінківському напрямку батальйон вступив в перші бої. Ну, це були прямі танкові бої з більшістю перевагою танків з російської сторони, але в мілі дії наших екіпажів, людей, які тільки прийшли, призвалися, дехто, може, при радянській армії служив на танкових військах. Ну, прийшлося все на марші вчитися, і вони справилися з цим. На початкових етапах вони просто думали, що їх тут зустрічають з квітами, і вони не чекали такий опір. Здійснювали марші, перекидували свої війська і думали, що просто так вони достануться до Києва чи до інших міст України. Ну, людяності у них немає, це точно, як і до противника, так і до своїх людей, тому що знаємо випадки, що вони розстрілювали своїх військовослужбовців за невиконання наказу, тобі ж допускалось до таких випадків. Тобто людяності у них повністю відсутні. Ну, і взяти ті ж самі ракетні удари по мирному населенню, про яку людяність можна розмовляти. Тот же ж самий березень місяць, Барвінківський напрямок, безпосередньо стримання ворога здійснили, не перебільшуючи, але іменно танкові екіпажі 3-ї бригади. Угруповання було, так скажем, не таке велике, але на той період танкові підрозділи виконали своє завдання. Барвінківці наступ стриманий. Да, були певні промахи, але все ж таки на визначеному рубежі зупинений противник і підійшла піхота, вже механізовані бригади, і вони вже почали безпосередньо оборонні бої на визначених рубежах. Для піхоти це дуже велика підтримка, як морально, так і по бойовому застосуванню. Тому що якщо навіть танк буде, він не буде стріляти, але буде з ними, то вони себе впевніше відчувають. Впевненість кожного військовослужбовця, мотивація заключається в командирі. Він тільки гуртує, ставить завдання, а виконавці – це саме головне. Якщо ти з ним спілкуєшся, забезпечуєш, то буде певний успіх. Якщо ти людина, до тебе теж потягнеться. Якщо скотина, то ніхто з тобою не буде воювати. Ну, я думаю, що ніхто не забуде. Ну, командирська доля така, що ти повинен прийняти правильне рішення. Ми-то за столами сидимо і над картами, а все-таки тяжче в окопі. Саме головне – це оцінка ворога. І яку він оцінку дасть збройним силам. Я думаю, що позитивно.